Керівник і лобіст «Північного потоку», член правління «Газпрому» і особистий друг Путіна. Це колишній канцлер Німеччини, який сьогодні потрапив до так званої бази ворогів України – списку миротворця. Замах на суверенітет і територіальну цілісність України. Антиукраїнська пропаганда. Виправдання збройної агресії РФ проти України. Шредер дійсно зробив чимало недружніх заяв на адресу України. Це реальність, яку колись доведеться визнати. Між іншим, Крим, який раніше належав Росії, у 1954 році був подарунком радянського лідера, на той момент радянській Україні. Він називає Росію стратегічним партнером Євросоюзу. У багатьох питаннях не слідує позицію Путіна і допоміг Кремлю підсадити Німеччину на газову голку Росії. Та мова йде не лише про економічні зв'язки. З Росією Шредера пов'язує особиста дружба з Владіміром Путіним. Вони ходять вдвох в баню і п'ють разом пиво. В 2004-му німець удочерив російську дівчинку Вікторію з Санкт-Петербурга. Хоч сам ніколи не був зразковим сім'янином, змінивши аж 4 дружини. Колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер досяг того, що колись жартома назвав «олімпійський статус», одружившись у 5-й раз. Його персона і заяви часто викликають різку реакцію в самій Німеччині. Він політик і повинен розуміти, що російські компанії під санкціями. Я б ніколи не займалась приватною діяльністю, перебуваючи на посаді політика. І на сторінках німецьких видань, та навіть на тамтешньому телебаченні. Попри критику, Шредер не відмовляється від роботи у Росії. Його заохочують високою зарплатою – 550 тисяч євро на рік. Він навзаєм росіян називає близькими по духу. Угоду про євроасоціацію з Україною – помилкою. І взагалі нашу державу вважав би за потрібне федералізувати, як втім і Путін. Саме за таку позицію Шредер і опинився у чистилищі миротворця. Офіційний Берлін за колишнього канцлера заступився. Там просять взагалі закрити сайт. У миротворці, що від початку війни збирає в електронній базі прізвища сепаратистів та агентів Кремля, сьогодні відповіли. Захищаючи Шредера, Берлін знищує докази російської агресії проти народу України. Роман Смоляр, 24 канал.